Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо, сьогодні четвер, 27 серпня, на нашому студійному 12.17, і ми розпочинаємо програму «Радіо День». В студії Галина Івашова, за операторським пультом Денис Вакар. Нас можна слухати на 92 FM в обласному центрі та 105.9 у місті Первомайськ. Також можна переглянути запис нашої програми за посиланням mk.suspilne.media на нашому офіційному сайті UA Миколаїв. І, як завжди, ми працюємо наживо, телефон студії 76-92-40, код Миколаєва 0512. Отже, приєднуйтеся до нашої розмови. Соціальні проєкти для літніх людей, саме такою є тема нашої сьогоднішньої програми. У організації «Турбота про літніх» діють нові проєкти, і ми про них сьогодні поговоримо. Вони, як завжди, спрямовані на те, щоб показати суспільству, що життя людей поважного віку може бути активним та цікавим. Зокрема, це також і творчі проєкти, де різні покоління можуть працювати разом. Також ми дізнаємося, хто є партнерами і помічниками у проведенні таких заходів. Представляю гостей студії. Голова Миколаївської організації «Турбота про літніх» в Україні Миколаївської області Наталя Володка. Пані Наталі, вітаю вас, доброго дня. Доброго дня. Анна Макарова-Бочук, волонтерка. Пані Анно, вітаю вас в студії Українського радіо Миколаїв. Доброго дня. Також хочу сказати, що на зв'язку зі студією протягом програми буде психологиня Валентина Макарова та регіональна координаторка Червоного Христа Ірина Пироженко. Отже, ми сьогодні говоримо про проєкти, які діють в нашій організації. Пані Наталю, ми з вами в цій студії бачилися, так, під час карантину, під час продовження адаптивного карантину, говорили про те, як змінилася робота, які проєкти ще діяли, від яких поки що ви відмовилися, але от сьогодні така нагода поговорити про нові проєкти, це такі мистецькі більше, да? Арт-терапія, які так, проходять і зараз, власне, да? Ці нові проєкти вже впроваджені. Ви знаєте, ми продовжуємо свою діяльність постійно у тих рамках, які визначені статутом. І в рамках тих проєктів, які у нас діють. Бо вони довготривалі, це за підтримкою німецького фонду програмами «Поруч», да, і це підтримка людей похилого віку, які постраждали від нацизму, да, та їх родин, підтримка, та проєкт, який підтримується австрійським Міністерством соціальної політики та, скажіть, організацією «Діаконія», яка має певний досвід, великий досвід по догляду за людьми, що живуть з деменцією, та підтримка їх родин. Угу. У нас наголос на підтримці родин і інформуванні, тому що, скажіть, в цьому напрямку дуже мало зроблено, і враховуючи стан в Україні з постарінням населення, а це є певні проблеми будуть, та? Тому, як ви знаєте, краще попередити, аніж потім мати ці проблеми, які будуть у нашому суспільстві відбуватись. Тому ми із задоволенням прийняли участь у цих проєктах і продовжуємо працювати в цьому напрямку. Але, як ви зрозуміли, ми дуже відкриті до всіх нової діяльності, і протягом тривалого часу ми співпрацюємо з іншими організаціями. Це можуть бути і молодіжні організації, і це може бути організація така стала, як «Червоний Хрест». Ми знаємо, що це міжнародна організація, і всі вони, скажіть, були направлена діяльність на підтримку особливо вразливих верств населення, а ми, скажімо так, що люди літнього віку, вони більш вразливі, ніж ті, що помолодше. Це і з віком пов'язано, і це пов'язано з тією ситуацією, що відбувається не тільки в Україні, а й во всьому світі, це пандемія, да? Так. Це те, що нас
в певному часі ми були обмежені і була самоізоляція. І це не дуже привабливо для вікової категорії. Саме про це говорили, як пережити цей період. Ми це з вами говорили. Обговорювали. Потім, повірте, ми так всі зраділи, коли з'явились обмеження, і ми маємо можливість знову зустрічатися. Певні послаблення вже в карантині. Послаблення, але ми дотримуємося всіх вимог. Тобто все, що необхідно, і заходи безпеки, да, і дотримання дистанції. Ми проводимо ці, продовжуємо проводити заходи в рамках нашого проєкту і долучились до виконання заходів з арт-терапії. Тобто це, про що я говорила, це сумісні заходи з Червоним Хрестом. Це відбувається в рамках їх проєкту, який називається, скажіть, сприяння захисту добробуту та соціальної згрупованості вразливих груп населення України. Ну, власне, ми багато проєктів було, ми про це також з вами обговорювали в цій студії. Да. Та? Ви з ними співпрацюєте вже давно, з Червоним Хрестом. Да. Ми дуже задоволені, тому що це і під час пандемії вони надавали допомогу. Да? І під час, скажіть мені, якихось заходів, які потребують певної допомоги інших і залучення молодих волонтерів. Ми з ними співпрацюємо. Ми пройшли з ними вони нас навчали в рамках нашого проєкту, але вони навчали нас першій допомозі в домашніх умовах. Повірте, це, по-перше, це дуже корисно. По-друге, знаєте, люди із задоволенням приходили на ці заходи. Тобто ці заходи, які допомагають суспільству бути більш освіченим, інформованим, захищеним. І це дуже важливо. Ну, мені здається, знаєте, це сьогодні краще розказала би Анна Макарова, яка є і волонтер, яка і підпадає під категорію вразливих, тому що і під категорію постраждалих під час війни, да, бо вона... була дитиною на окупованій території. І ну, пані Анна давно в вашому році, так? Так, вже, я, пані Анну, думаю, надати слово, тому що так, волонтерка, так. Ви були в цій студії, ми з вами зустрічалися в рамках іншої програми, конечно. Говорили про мистецькі напрямки, про ваших майстринь, які є у Труботі пролітніх в Миколаївському осередку. Так, клуб у нас є майстри. Ну, а я, Наталья Анатольевна меня пригласила, как она сказала, мы вот в театр ходим, у нас интересные люди бывают, и я пошла просто посмотреть. Но вы знаете, так втянулась, что я без этого уже не могу. Вы потрапили, так, до организации? Если ты что-то хочешь сделать хорошее, так ты просто хороший человек. А когда ты в команде, это совсем другое дело. Вот. Поэтому я счастлива, Наталья Анатольевна. Ось такий був ваш шлях, так, до турботи пролітніх? Да, как-то я постепенно, а потом я даже и муж втянулся, вот он, мы работаем, так сказать, безвозмездно, да? Но у нас бывают какие-то такие радости, замечательно. Муж мой, например, ездил в Англию. Як волонтер. Я розумію. Все ж таки хотіла повернутися власне до цього проєкту арт-терапія. Так. Так, хто був ініціатором цього проєкту? Хто його? Взагалі було запропоновано Червоним Хрестом. Це пов'язано знов-таки з мається на увазі психологічна підтримка, так, людей, які вразливі. Да? Так, які дійсно були на самоізоляції певний час, і треба покращити, впливати на покращення психоемоційного стану. Так? Тому запропоновано було зробити гравюру, от я можу показати, да? Ці гравюри, які були придбані за рахунок Червоного Хреста Данії в рамках цього проєкту. Да? Крім того, скажіть, були акварель, так у нас була, да? І робота з пластиліном. Тобто ці три дні досить активно люди працювали. Методично підготувала нас волонтер Червоного Хреста, можна
Євгенія Іванівна, вона чудово орієнтується у цих заходах, вона чудово проводить їх із, не тільки з літніми людьми, але й з дітьми. Вона викладає, до речі, у університет третього віку. Взагалі вона викладач медико-передничого університету латиньо-українська мова. І вона із задоволенням приймає участь у цих заходах. Скажіть, матеріал, який було підібрано, був такий, знаєте, з врахуванням її рекомендації. Але проводили ми, я, Ірина Володимирівна, ми всі працювали разом. Ірина, це Пироженко, яка є координатором. З пані Іриною можемо попросити колег набрати пані Ірину зараз, з якою ми поспілкуємось, власне, попитаємо, да, про ваші спільні проєкти. А поки що, от пані Анна, ви сказали, що ваш чоловік їздив до Англії, так? Мав таку подорож в якості волонтера, да? Він, да, чи там зустрічався з волонтерами Англії, чи, можливо, якийсь досвід перейняв, про що він дізнався, як там працюють, які там є організації? Ну, конечно, он не мог видеть непосредственно их работу, но очень тепло встречали. Это замечательно, что вот, например, в Англии такая помощь людям пожилого возраста на очень высоком уровне. Вот. Ну, когда у нас, если вы бываете в нашем офисе, то у нас есть целые стенды, когда-то это было модно, фотографировать. Это сейчас мы просто перебрасываем в соцсети. Вот. А там видно, что встречались волонтеры всей Украины. Извините, ну, я думаю, пані Наталя, давайте трошки пізніше, бо вже пані Ірина є на зв'язку, щоб її відпустити, потім продовжимо наш ефір. Алло? Да, здравствуйте. Алло, пані Ірина, доброго дня. Ми сьогодні в студії Українського радіо «Миколаїв», власне, говоримо про соціальні проєкти для літніх людей. Тут пані Наталя Володко, пані Анна Макарева-Бочук. І ми згадали про Червоний Хрест. Ви є партнерами багаторічними. Працюєте дуже-дуже давно. Так, зараз у нас йде проєкт «Сприяння захисту добробуту та соціальної згуртованості вразливих груп населення». І в цей проєкт входить категорія «Місцеве населення», «Люди похилого віку», «Люди з інвалідністю». Ми співпрацюємо з Наталією Анатоліївною, у нас заключення меморандуму є. Ми піклуємось про цих людей, робимо для них заходи для їхньої підтримки, тому що ці люди потребують до себе уваги, і стараємося підвищити їх емоційний настрій і все, що залежить від нас. От одним з таких заходів – це отакий є арт-терапія, які брали участь. Арт-терапія та арт-заходи, так. Да. Тому що арт-терапію у нас проводить безпосередньо людина, яка має освіту, а арт-заходи проводять у нас волонтери, які пройшли тренінг соціальної підтримки 8 години. Арт-заходи, а що ще? Що це мати на увазі арт-заходи? Арт-терапія, заняття з елементами творчості для людей, соціальні акції, активні ігри. Все, що необхідне людям цього віку, все, що вони бажають, ми стараємося їм цьому допомогти. Дякую, пані Ірино, за те, що була сьогодні на зв'язку із нами. Вам успіхів, цікавих нових проєктів, співпраці, плідності, роботи у пролітніх Миколаївського осередку. Це була регіональна координаторка Червоного Хреста Ірина Пироженко. Так, так. Пані Ірина сказала про вашу спільну роботу. Дуже, дуже приємно, що, знаєте, люди зацікавлені тим, щоб покращити психоемоційний стан, який людини відповідного віку, да, що впливає на якість життя взагалі суспільства. Мені здається, от Анна Борисівна сказала, що чоловік був в Англії, це було навчання, це був семінар. Він навчався досвіду у англійських волонтерів, як це виконувати, бо це все дійсно робота безкоштовна, яка потребує певного часу, певних знань і, скажіть, націлена на покращення
якості життя суспільства. Так, так. На жаль, на сьогодні ми все ще не визнані, мені здається, взагалі і суспільством, і владою, скільки важливого робиться на засадах волонтерства. І дійсно, оці заходи з арт-терапії. Це була і гравюра. Я вже повторююсь, да? Цікаво було, Анна Борисівна, вам працювати? Ой, ну, к нам дуже часто со мною приходить моя молодшая правнучка. Ви знаєте, вот у нас нет такого возрастного ценза. У нас есть и студенты, и средний возраст. Ну, ти про те, що говорила, що це різні покоління можуть працювати разом. Це такий один із проєктів таких. Ви знаєте, з якою радістю вона дочерчувала, дорисовувала ці гравюри вдома, і потім подарила її мамі, моєї внучці. В общем, це було событие у нас. Це була подія, безумовно, що і це те, що ми з вами також, повертаючись до попереднього нашого спілкування в цій студії, що це покоління разом. Так, беруть так. Участь, це і діти, це і внуки, правнуки, це також і студенти, волонтери, які приходять і проводять певні заходи. Пані Наталю, хто проводив цей... Ну, як майстер-клас, можна сказати, чи арт-терапія, чи, можливо, митець якийсь приходив, чи з ваших волонтерів хтось має стосунок до цього? Так, ви почули тільки, що сказала Ірина Володимирівна, що ті, що пройшли тренінг по арт-заходам. Так, я арт-заходів, так. Я не арт-терапевт, але я проводила, тому що, по-перше, я пройшла цей тренінг, а по-друге, мені самі було це цікаво. Ми виконували разом. І, скажіть, я можу сама передати свої відчуття, наскільки це корисно, наскільки це цікаво взагалі для психоемоційного стану, і як це впливає... Покращення психоемоційного стану. Так, і як це впливає взагалі на фізичний стан. По-перше, це нові якісь опції, да, як кажуть, що дуже корисно для людей певного віку. Визначеного віку. Да? Чим більше вони знайомляться з новими методиками, з новими техніками, це тим краще для їх самопочуття і, можливо, навіть, знаєте, для самовизначення. Я це можу, я це виконую. А якщо ми ще працюємо кольором, такі були у нас ще такі, знаєте, гравюри, які ще й кольор надають. Кольор взагалі, взагалі впливає дуже позитивно на психоемоційний стан. А це все взаємопов'язано. Це є робота рукою. Да? У нас була один день, це була гравюра, інший, це було, скажіть мені, акварель. Я думаю, що зараз можу перепитати в пані Валентини Макар, яка є психологиною і брала участь також у ваших арт-заходах. Да? І тут з точки зору психологині, да, свого досвіду, сказати, як колір, да, які кольори використовують люди поважного віку, так, і як це характеризує їх емоційний стан. Тому що можна дуже багато розказати по тому, що побачить фахівець на цій картині. Ну, ви мене здивували, пані Наталю. Ви ще арт-терапії будете викладати. А все, власне, з цікавості вашої почалося до цього виду. Ви знаєте, терапії. Не тільки тому. Не тільки. Не тільки. Я, взагалі, у мене друга вища освіта – це фізична реабілітація. Арт-терапія, вона також є, застосовується у реабілітації. Ось то. Ну, звичайно. А ви сказали, що ви проходили тренінг. Так, обов'язково. Так, про тренінг. Про що вам там говорили, які були основні акценти? Взагалі, як це проводити, да, всі ці методики, крім того, що застосовується. Я зупинилась на гравюрі, на акварелі. Кілька методик, так? Да? Пластилін. Багато є, скажіть мені данс-терапія, вона також є, відноситься до арт-терапії. Це, розумієте? Я думаю, наступний крок, чи вже є це такий вид терапії саме в нашому осередку турботи про літніх? Ну, знаєте, є таке? Ми це не застосували. Це поки, може, що. Поки що. Але цей вплив музикою, воно все є. Можна багато застосовувати технік для того, щоб позитивно впливати на стан людини. Це все попереду. Це початок. Це був той матеріал, який ми вирішили разом застосувати під час проведення цих заходів триденних. Три дня тривав цей семінар. Да? Пані Анна, от ваша правнучка скільки має рочків?
10 років. Угу. Дівчинка, вона брала участь в якихось інших проєктах, чи це вперше так вона як учасниця виступила? Дві. От старше приймала участь, пам'ятаєте, в арт-терапії? Да. Пані Анно, я змушена вас поки що перервати, бо є пані Валентина на зв'язку, потім продовжимо, прошу вдягнути навушники і поспілкуємося. Алло? Да, алло, слухаю вас. Пані Валентина, доброго дня. Сьогодні доброго. В студії Українського радіо Миколаїв ми говоримо про соціальні проєкти для літніх людей і про один з таких проєктів – це арт-терапія. От, так. І як, от, власне, можливо, ви як психологиня, як фахівець, да, можливо, спостерігали, як люди поважного віку, да, от, як вони малюють, які кольори використовують, чи безумовно, що можна подивитися на роботи, на які кольори, да, використані, і сказати про емоційний стан тої чи іншої людини поважного віку, яка бере участь в арт-терапії? Дійсно, та я хочу сказати взагалі про цей метод, да? Угу, це так. Дуже безпечний метод для будь-якої людини, а тим паче для літньої людини, да? Яка прийшла і має багатий досвід, да? Яка має велику кількість травм психологічного чи фізичного характеру і не завжди може розповісти про свою проблему словами, uh-huh. Да, не завжди може висказати ту боль, яка дуже-дуже всередині, да, яку дуже-дуже вона охороняє, щоб, ну, как би, не виплеснути на іншу людину. І тоді цей метод, да, тобто він працює з безсознательним нашим, так? Mm-hmm. І коли ти кладеш всю палітру красок, то тоді чоловік може взяти іменно той цвіт, який підходить безсознательно, неосознанно, і використовувати і нарисувати то, як він себе чувствує внутрі, используя различные символы. И человек не всегда знает, что это за символы. Понимаете, как бы, да, то есть mm-hmm. это уже, как это сказать, рука мастера, который потом это сможет проинтерпретировать. Но выплескивая в том цвете, в тех символах, соприкасаясь с этой массой вот краски, да, то есть они же разные по своей структуре, да, то есть есть водянистые, есть более плотные, там гуашевые, там акварельные и так далее, да, кисточки есть тоненькие, да, то есть когда человек так. прорисовывает mm-hmm. какие-то элементы, есть более широкие, да, когда он может, ну, как бы, да, то есть как бы размазать. И здесь еще, да, то есть как бы, вот словесно мы называем, да, вот у меня такая проблема, да, у меня есть непонимание, допустим, близких. И все, и тяжело расшифровать. А здесь можно найти именно тот оттенок, знаете, как бы, может быть, там бирюза, или там больше будет зеленого, или больше будет оранжевого, или красного, да, когда человек через арт-терапию, рисуя свою проблему, уже себя лечит. Понимаете? То есть он выплескивает свои эмоции, свои переживания именно на холст, на бумагу, да, и прорисовывая какие-то детали, либо в целом, да, и он же как бы не остановится. И потом уже можно сказать, что людину турбує на цей момент, и уже, відповідно, с ней працювати, надо дати їй відповідну допомогу. Конечно. Пані Валентино, пані Валентино, душу. Дякуємо, зрозуміло, дякуємо за фаховий коментар, просто обмаль часу, дякуємо, щоб вам удачі, хай щастить. Так, так, так. Дякую. Ну, думаю, буде інша нагода з вами поговорити в студії. Дякуємо. До зустрічі. Це була психологиня Валентина Макарова. Я розумію, що як фахівець може розказати детально, розповісти, що, як, навіть яку кісточку, який пензик людина бере. Я дуже... Це вже про це вже багато говорить. Да. Я вдячна пані Валентині за коментарі, як фахівця, да, на що я забула про це сказати, угу. Да, не зробила наголос. Дійсно, є проблема, але за рахунок кольору, так, скажіть мені, цієї структури фарби угу. можна дійсно впливати на свій стан, тобто коректувати його, да? Зробити його краще. Коректувати, і це да. є дійсно ці арт-заходи є впливовими на покращення
стану людини. Не тільки психоемоційного, воно впливає на фізичний стан. От, пані Анна, можемо запитати. Ви ж були учасницею цього майстер-класу, да? Ну, верніше, я дуже люблю ці наші майстер-класи. Знаєте, от я не вникаю в тонкості, там, яким пензликом я малювала. От. Но то, що ти займаєшся чим-то давно забитим, може бути, а може, ніколи не рисував, правда? От як Людмила Бойко. Да, да. Так потім вона цю картинку ходила, всім показувала і на виставку виставляла. Вот. Да. Это очень здорово, очень здорово. Более того, я хочу додати, не тільки виставляла, але чому ж не тільки вона? Чому ми можемо забрати з собою для себе додому та показати своїм дітям, та показати своїм онукам та правнукам? От, до речі, можливо, у нас була правнучка, яка старша правнучка Анни Борисівні, вона багато років волонтер, вона нам допомагала з інтернет, користуватися інтернет. Допомагала. Так, ми їй дуже вдячні. Вона приймала участь і, скажіть, у клубі цього майстриня, до цього часу вона приймає участь. Вона така дуже дитина ерудована, бо цим займається Анна Борисівна. Вона, мені здається, і в шахи грає, і англійську мову вивчає. І ось Анні Борисівні це, скажіть, заняття волонтерством, надавати допомогу іншим, воно не заважає їй бути хорошою бабусею. І займатися своєю родиною і вихованням. То вистачає часу на все, просто ще грамоти планування часу. Да. Не вистачає часу. Не вистачає. Пані Наталю, я хочу сказати ще, вже маємо завершувати наш ефір. Ви говорили про цей проєкт. Я наважу спитати про, можливо, якісь плани у вас є, можливо, якісь нові проєкти будуть запроваджені. Ми продовжуємо в цьому напрямку, бо в нас взагалі це що основне? Це покращення якості життя, сприяння покращення якості життя літніх людей та їх родин. Тобто ми вже межі свої поширюємо та їх родин. Тому що дійсно вже люди такого віку мають вже, скажіть, родину, які діти вже виходять на пенсію, розумієте, да? І, скажіть, можуть в одній родині кілька поколінь, да, проживати. І тому, щоб це було, сприяло покращенню розуміння, що в певному віці відбуваються якісь зміни. І діти, ну, звичайно, і онуки мають бути до цього підготовлені. Взагалі суспільство має бути підготовлене до того, що з віком все змінюється. І ми маємо, як суспільство, допомагати цим людям відчувати себе у цьому у цьому віці комфортно і захищено. Ну, власне, на це спрямована діяльність вашої організації. І безпечно, знаєте. І безпечно сказати, що ще раз, що життя людей поважного віку може бути активним і цікавим. Так, так. Дякую, що ви сьогодні були в нашій студії. Вам успіхів. Я думаю, що ще буде нагода побачитися в студії Українського радіо Миколаїв. Все ж таки, бажаю вам ще і нових проєктів, тому що, знаю, ви люди небайдужі, неспокійні в цьому питанні. Дякуємо, що дивилися, слухали. Це була програма «Радіо День». До зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».